99 гривень. Телефонуйте. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла. Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Pectol One Plus даю. А ось і результат. Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Pectol One. Pectol One Plus. Вашій дитині від кашлю. Четвертина чи гомілка? Гомілку беріть. М'ясо до 20% більше. А мороки менше. Гомілка гривню береже. Наша ряба. Якщо дире у горлі, при подразненні та болі, Фіорда – сучасні смачні та м'які пастилки, сприяє створенню захисної плівки, відновлює слизову, обволікає та зволожує твоє горло. Фіорда огортає, горло захищає. Спрей з одного року. А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора? Разом із кодом. Цей номер точно пройде. Подайте заявку на mnplifecell.ua та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до LifeCell. LifeCell. Вільно мобільно. Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил. Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін – для загального зміцнення організму. Коханий, ти хоч поснідав? Ого, замовив? Та ні, сам приготував. Аквамарин – харчова безпека країни. Що робити, щоб не захворіти? Просто візьміть Квертин імуно. Все в одній упаковці? В одній капсулі. 4 компоненти разом. Так зручно. Квертин імуно. Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол рев'ю. Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. Ціна тижня у Сільпо. Кава розчинна Якобс. 200 грамів зі знижкою 20%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше донатити. Деталі акції на shop.sylpo.ua.